Мене звуть Микола, мені 18 років, я із України. Коли я дізнався, що у мене туберкульоз, звичайно, я дуже хвилювався. Я думав, що все, тобто на цьому життя закінчилось. Потрібно з цим боротися, і в мене це вийшло. Мої друзі, моя дівчина, мої знайомі, ніхто від мене не відвернувся. Тобто всі навпаки мене підтримували. В усьому світі більше 15 мільйонів людей отримують лікування за кошти глобального фонду. Я один із них. Наразі я приймаю 12 таблеток в день. Я був налаштований перемогти туберкульоз. У мене все життя попереду. Вже я вирішив, що хочу вступати до вищого навчального закладу. Я хочу стати психологом, щоб допомагати людям впоратися в їхніх складних життєвих ситуаціях. Туберкульоз мене не здолав. Нехай він не здолає інших. Show you.